Добрий день, мене звуть Олександр Мейер. Я експерт у світі вина та кращий сомельє України 2018 року. З великою радістю я запрошую вас на наш унікальний курс про вино, де я поділюся з вами своїми знаннями та багаторічним досвідом. Уявіть собі світ, де кожна крапля вина розповідає свою унікальну історію. Світ, де кожен сорт відкриває нові горизонти аромату та смаку. На цьому курсі ми разом відправимось в подорож по цьому захоплюючому світу. Ви навчитеся не тільки вибирати та насолоджуватись вином, але й розуміти його справжню сутність. Запрошую вас долучитися до нас, щоб разом відкрити таємниці виноробства та винної культури.